Доброго ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти вівторка, 19 жовтня, у студії Юлія Сенек. Ним раніше в Україні зафіксовано 9,5 тисяч нових випадків ковід. 177 людей не пережили недугу. Понад 3 тисячі госпіталізували. На Чернігівщині від коронавірусу помер 9-класник. У підлітка були супутні хвороби. Києву загрожує червона зона. У столичних лікарнях уже зайнято 70% ліжок для ковід-інфікованих. Раніше пік захворюваності тут прогнозували на листопад, однак статистика демонструє, що його можна очікувати уже за тиждень. День, каже голова комітету Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Нагадаю, нині 5 областей України у червоній зоні. На Волині спалах коронавіруса в обласній психлікарні. Там екстерно розгорнули спеціальне відділення для інфікованих. Недугу спочатку виявили у 3 працівників, а вже згодом у 39 пацієнтів. Загалом ситуація в області близька до критичної. Стільки тяжких хворих не фіксували з початку пандемії. Ковідний шпиталь обласної лікарні заповнений майже вщерть. Один із найважливіших елементів – це є вакцинація населення, і колективний імунітет має досягнути 80%. Сьогодні від кількості населення колективний імунітет у нас становить в межах до 15%. Президент України в ефірі програми «Свобода слова» на ІСІ-ТВ зізнався, що за часів Януковича створював додаткові дочірні компанії 95-го кварталу за кордоном. Та гроші, як запевнив Володимир Зеленський, таким чином не відмивав. Робилося ж усе, аби убезпечити творчий колектив від тиску з боку державної влади. Мовляв, у ті роки студія, як і інші бізнеси в Україні, була під постійним прицілом. У кварталу 95 не виключення була сатіра, на яку всі тиснули, всі хотіли впливати. Податкова ходила до нас, якщо не щодня, а щотижнево. І тому для таких речей була структурування бізнесу. Студії «Квартал 95». Відкривали компанії за кордоном. Російські окупанти не припиняють провокації. Напередодні тричі атакували позиції українських збройних сил. На щастя, без втрат. Під вогонь потрапили опорні пункти біля Пісків та Новолуганського. Позиції обстрілювали з кулеметів та гранатометів. Також на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Водночас стало відомо, що бойовики в окупованій Горлівці нарешті розблокували роботу представників ОБСЄ. Ця інформація поки що лише з телеграм-каналів. Нагадаю, готель із міжнародними спостерігачами останні кілька днів блокували місцеві мітингарі. Вони вимагали звільнити Андрія Косяка, росіянина, розвідника, бойовиків, якого на Луганщині затримали українські військові. Доволі рідкісне явище. Водяний смерч зняли на відео біля Куби. Велетенський стовп із води сформувався неподалік портового міста Сієнь-Фуегос. Місцеві медіа оприлюднили відео нинішнього феномену на фото подібного явища, зафіксованого в тому ж регіоні минулого місяця. На відміну від торнадо та звичайних смерчів, водяні зазвичай не завдають руйнувань чи іншої шкоди, хоч і виглядають доволі загрозливо. Цього разу також обійшлося без наслідків. В Україні сьогодні прохолодно та хмарно. На сході місцями накрапатиме дощ, температура повітря там максимум плюс 12, на заході теж до 12 вище нуля. На півночі та у центрі плюс 11, плюс 12. До 14 градусів тепла у південних областях. У столиці мінлива хмарність, температура повітря плюс 11.